Ну і далі до українського Донбасу, адже Росія невпинно продовжує руйнувати Донецьку область та вбивати мирних людей. Напередодні зранку росіяни обстріляли Олексієво-Дружківку з ураганів. Там загинуло 2 людини, поранено 4. На Волноваському напрямку, зокрема, поблизу Вугледару, Вугледар зазнав авіаудару. На щастя, обійшлося без жертв. А на Донецькому напрямку протягом доби відбулися артобстріли Мар'їнки та Красногорівки. І такі поодинокі обстріли Авдіївки. Інформація про постраждалих поки не надходила. Ну а на Горлівському напрямку відомо про 2 загиблих і 2 поранених цивільних. Також у Бахмуті до тотальних руйнувань у місті додалися пошкодження дитсадка, 2 приватних будинків та 3 багатоповерхівок. Ну і зараз кадри на своїх екранах, як виглядає зараз Донеччина, наш український Донбас, ви можете бачити безпосередньо зараз на своїх екранах.